час, коли стаються дива. Діти чекають на подарунки, а дорослі вірять у краще. Цьогоріч українці вперше офіційно відзначатимуть День Святого Миколая 6 грудня. Чи перейшли дніпряни на нову дату? Та що хочуть отримати у дарунок від чудотворця? Запитаємо у народних експертів. Тяжело переходити на новий календар, якщо дійсно праздновати, святкувати, то всьому по привичці, да. По привичці 19-го воно було. Більше хочеться за новим спробувати, але все ж таки залишається і ті старі. За новим. Я і за новим, і за старим дитині, добре. Ну, вона в мене така велика, вона мені вже все розказала, що їй треба, що Миколай повинен принести. Ну, так ото і по старому стилю, і за новим. Дітям, аби було побільше праздників. Та, ну і нам теж. За старим. Близьким, мабуть, подарувати подарунки та якось відсвяткувати з родними, близькими. За старим. Нужно внучкам подарить подарочки, ну и дети, соответственно, ж не забывают родителей. За старым, развычнейшим. За старым. Мира. Мира. В первую очередь мира. Чтобы закончилась война и чтобы все пришли живы и здоровы. Да, самое это главное. Самое основное. Да, а там будем праздники праздновать уже все. Сейчас самое главное, чтобы все ребята и девчата, которые там находятся, пришли, вернулись и все было хорошо. Мира, спокойствия. Щоб закінчилась війна. Це зрозуміло, що вона не закінчиться, але дуже б хотілося б. Тільки щоб мир був, тоді свято буде справжнє. Ну, і так, в принципі, в такій атмосфері. Ну, воно буде, але не таке. Тому що вже не те все. Ну, миру, по-перше, щоб було все тихо та спокійно. Це саме велике наше бажання. Так. Головне, щоб хлопці повернулися з перемогою додому, тому що це ж дуже зараз така тема.